Моє вітання, 12 квітня, п'ятниця. Моє ім'я Олександр Качанов і в ефірі ЮА Суми новини. Про те, наскільки область та місто забезпечені інсуліном, у програмі «Тема дня» розповіли заступник Сумського міського голови та заступниця начальника обласного управління здоров'я. Всі, хто потребує, і в мало, бувають різні ситуації, що закінчився, так, як давали інтерв'ю там молоді особи, що от закінчився, останній картридж показують. Якщо така ситуація вдруг, значить, в дитячій лікарні в нас є інсулін, і в обласній дорослій для дорослих ендокринологічне відділення є, де можна лягти, і нікому не буде відмовлено в допомозі. З міського бюджету на покриття лише нестачі державної медичної субвенції було виділено 141 мільйон гривень. Зі спеціального фонду також з міського бюджету виділено 37 мільйонів гривень, і бюджет розвитку галузі складає 16 мільйонів гривень. Тобто ми говоримо про колосальні цифри, які значно вищі, ніж та сама програма міського голови, яку умовно називають «Євродвори», на яку виділено лише близько 90 мільйонів гривень. Тобто цифри на медицину співрозмірно значно вище виділяються на покриття тих потреб, навіть які ми не повинні покривати. Зазначу, зараз у місті живе 1500 інсулінозалежних людей, з них 72 – це діти. Цифри по Сумщині – понад 5000 та 170 відповідно. Додам, питання грошей на інсулін для хворих на цукровий діабет сумчан вирішуватимуть на позачерговій сесії. Її збирають у вівторок 16 квітня. Рішення приймали під час засідання профільної депутатської комісії цієї середи. У Сумах працюватиме програма «Мобільний соціальний офіс». Сьогодні, 12 квітня, сумчани зможуть звернутися за консультаціями з питань соціального захисту, пенсій, призначення субсидій, соціальних допомог тощо. Прийом громадян відбуватиметься у приміщенні відділення Ощадбанку на вулиці Металургів, 2, з 10 до 12 години. Консультації влаштовують представники Департаменту соціального захисту населення, Пенсійного фонду, Центру берегіння, Фонду соціального страхування. Нагадаю, програма «Мобільний соціальний офіс» діє у Сумах з 2012 року. Основним завданням є інформування людей з питань діючого законодавства за місцем проживання громадян. З 23.00 учора призупинили роботу Пришипської насосної станції. Зупинка зумовлена необхідністю виконувати аварійно-ремонтні роботи з заміни засувки діаметром 50 мм по вулиці Джерельна, 31. Про це повідомили в міськводоканалі Сум. У нічний час без водопостачання були будинки мікрорайонів Хіммістечко та Баси, вулиць Миру, Сергія Табали, Харківська, вулиця СКД, Прокоф'єва та прилеглих до них вулиць. Після завершення робіт подача води буде відновлена. Велоквест у рамках благодійної акції «Серце до серця» вперше влаштують у Сумах. Це другий з чотирьох запланованих заходів цьогорічної акції. Команди квесту матимуть путівник, де на кожній з 8 локацій отримуватимуть оцінки за виконані завдання. Ми збираємо команди, тобто нам треба мінімальна кількість команд, там 5 команд, які будуть змагатися між собою, їздити по місту, по різним локаціям. Ці локації ми розкидаємо так, щоб ці команди максимально не поєднувались, так, щоб вони не були там дві команди на одній локації. Тобто вони їздять, і це більше буде на час, тобто на час і на якість. Тобто буде наш волонтер зі скринькою, з ідентифікатором, з сердечками, тобто також можна так долучитися, плюс благодійний внесок, і таким чином ми сподіваємося зібрати якусь суму на потреби дитячої лікарні обласної. До цього дуже багато років саме я проводив зі своєю командою велоквести, і в цьому році випала дуже така крута можливість нам приймати участь як учасники. Ось. І, в принципі, ці заходи дуже вони цікаві, вони дуже енергійні, емоційні, тому раджу кожному сумчану приїжджати на велосипеді та підтримати цю акцію. Переможця обере команда організаторів квесту. Зібрані кошти передадуть до кардіологічного відділення обласної дитячої лікарні. Участь у квесті складає 100 гривень, що є благодійним внеском. Розпочнеться велоквест 14 квітня о 15.00 на парковці торгово-розважального центру «Мануфактура».
П'ятий щорічний танцювальний конкурс «Студентс» відбувся у Сумах. За кубок змагались три команди з трьох вищих навчальних закладів міста. Це студенти Сумського державного університету, Сумського національного державного університету та Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. У кожній команді від 70 до 100 учасників. До «Студентсу» вони готувались останні два місяці. В цьому році ми вирішили, студенти так вирішили, що будуть без теми. У нас кожного року була якась тема, в цьому році буде без теми. Єдине обмеження – виступ до 10 хвилин. Команду набирали насправді дуже довго. У нас приходили спочатку 30 чоловік, 40 чоловік, а потім таке ми назбирали 77 учасників студентсу. Поставили танець, який називається «Однажды в казино». Я, мабуть, не хочу сьогодні дивитися на якісь професійні фактори, тому що це не танцори. Якби це були танцори, то я би судила синхронність, техніка. Але сьогодні це студенти, і тому для мене найголовне, щоб команда була, по-перше, креативна, і, по-друге, енергійна. 12-14 квітня у Сумах відбуватиметься щорічний міжнародний фестиваль авторської пісні та співаної поезії «Булат». Перший день фестивалю відкривається концертом молодих авторів та виконавців у приміщенні Сумської міської галереї. Початок о 15:30 за адресою вулиця Соборна, 27. Цього року фестиваль буде 31-м за рахунком. Футзальний уікенд. В суботу, 13 квітня, на майданчику легкоатлетичного манежу у Сумах матч-відповідь 1/4 фіналу Чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги зіграють сумський футцентр «Сумдеу» та «Атлетік» з «Броварів». У першому матчі сумчани перемогли суперників з рахунком 3-2. Гра у манежі розпочнеться о 13:00. О 13:30 в Одесі в іншому чвертьфіналі зіграють місцеві епіцентр Катаїрова та Роменський рятувальник. Матч у Ромнах завершився з рахунком 7-6 на користь наших земляків. Тим часом другим півфіналістом турніру став дубль Івано-Франківського «Урагану», який у другому матчі програв землякам з «Візавторма» з рахунком 1-2 та вийшов у наступне коло турніру за рахунок перемоги у першому матчі з рахунком 3-1. Нагадаю, кольори «Візавторма» захищає вихованець конотопського футболу Денис Зеленкевич. А у неділю 14 квітня визначиться володар Кубка міста Суми з футзалу. О 9 годині на майданчику спорткомплексу педуніверситету у першому півфіналі зустрінуться бронзовий призер відкритого чемпіонату обласного центру у вищій лізі «Северинівський колос» та срібний призер першої ліги «Лінік Спорт». Другу путівку у фінал розіграють чемпіон першої ліги «Інтер Суми» та команда «Валидіанс», яка завершила чемпіонат на четвертому місці у другій лізі. Цей поєдинок розпочнеться о 9:40. Переможці півфіналів о 10:30 зустрінуться у фінальному матчі Кубку міста Суми. По завершенню цієї гри відбудеться церемонія нагородження фіналістів, а також переможців та призерів чемпіонату міста Суми у вищій, першій та другій лігах. На цей час це всі новини. Зустрінемось з вами на UA Суми.